Дмитро відпочиває у затінку після спортивних занять. Хлопець живе поруч, тож постійно займається спортом у зеленому гаю. Каже, радіє новому покриттю доріжок. Бігати тут справжнє задоволення. Це дуже подобається, тому що тепер можна вийти в парк, зайнятися спортом і отримати море положительних емоцій. Через зелений гай новими парковими сходами крокує з басейну і дніпрянка Євгенія. Жінка каже, раніше могла тільки мріяти про такий куточок для дозвілля. Мені дуже подобається тут, дійсно дуже приємно відпочивати. Прежде всього чистота, багато цвітів, людей, правда, не вистачає. В зеленому гаю оновили плитку, зробили алею кохання та змонтували систему для відведення підземних вод. А ще висадили понад 6 сотень молодих дерев та більш ніж 10 тисяч однолітніх та багаторічних квітів. На прохання місцевих жителів у парку також збільшать кількість атракціонів для дітей. На оновлення зони відпочинку вже витратили майже 1 000 000 гривень. Триває капітальний ремонт парку імені Писаржевського. Його центральну алею розширили та змонтували залізобетонні бордюри для клумб з лавками. Крім того, комунальники вже проклали нову систему зовнішнього електрозабезпечення. Облаштували водопровідну мережу та залили бетонну основу під тротуарну плитку. Говорять, вона буде з родзинкою. Для придання меморіальності, для торжественності будуть вкраплення білої тротуарної плитки в містах іменно історичних. Там, где у нас располагается комплекс Мацева, там, где на сегодняшний день есть памятные знаки, вот в этих вот местах будут вкрапления белой тротуарной плитки вместе с темной. Сірої тротуарної плітки, це буде інтереснішим рішенням. Реконструкцію зеленого гаю та парку Писаржевського планують закінчити до осені. Христина Малікова, Денис Крикуса, Open News, телеканал «Відкритий».